На Херсонщині відкрили поліцейську станцію, де працюватиме перший в області поліцейський офіцер громади. Як і водиться, на відкритті поліцейської станції було чимало гостей. Зокрема, привітали представники обласної ради і територіальної громади. До виконання службових обов'язків приступив Ігор Кузнєцов, який успішно пройшов навчання і вже працює на новій посаді. Знаю тут населення, тут раніше проживав, раніше обслуговував дану територію. Ну і взагалі в Чаплинському районі хочеться якнайбільше допомогти населенню. Часу на даний момент в мене буде це робити. Заступник начальника головного управління Національної поліції в Херсонській області вручив Ігорю Кузнєцову сертифікат про завершення навчання, а також подякував за участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Найкраща станція, що у нас є на сьогоднішній день на Херсонщині. Тому я дуже вдячний і організації «Торговий дом Долинський», і взагалі всій громаді за те, що ви перші у нас дуже вам дякую. Як запевняє керівництво, поліцейська станція обладнана усім необхідним для роботи та вже готова приймати громадян. Тому я хочу вас поздоровити з тим, що у вас відкривається такий гарний, такий мощний поліцейський пункт, станція, яка, я впевнений в тому, що вона вже показує головне, в тому, що в селі є порядок, в селі є шериф, будемо так казати, або є відповідальний офіцер, який підзвітний не тільки Міністерству внутрішніх справ, підзвітний громаді. Я щиро сподіваюся, що працювати відбудеться так само гарно, як виглядає ця станція. Усі сподіваємось, що з відкриттям поліцейської станції стан забезпечення правопорядку у громаді буде на більш якісному рівні.